по всій Україні за привида. А тоді вийшло його на 2 дні приїхати додому, я питаю його: синочок, це ти? Він так завулибався, каже: ну, мам, не я один, нас багато там. Ну, каже, да. Сказали, що влучила ракета в самоліт, що він виконав повністю завдання. І залишилося ще оружие. Він вернувся ще, щоб використовувати його. І влучила ракета. Пустота. Тоді в мене був смисл, хоч і важке було життя мені, я знала, для чого я живу. Зараз в мене є донька, я для її живу, але ж вся пустота. Це як живеш і не знаєш, для чого. Не хочеться нічого.